Прогноз погоди на середу, 6 вересня. Схід сонця 6 година 17 хвилин, захід 19 година 23 хвилини. Місяць у рибах, 17-та місячна доба. У 1989 році у Первомайську та Миколаєві спостерігалось стихійне явище – дуже сильний дощ. Найнижчий показник температури – плюс 6,5 в Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 34,1 у 1951 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 24 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 14 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 23 градуси.